14 пункт – це надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю «Термікс Серіс». Справа К 28278 повторно на ділянці будівлі резервуара для води загальною площею 212 квадратних метрів та блок кімната загальною площею 16,7 квадратних метрів власності заявника. Колеги, ставлю на голосування, прошу визначатися. За 55, проти 0, утрималось 21. Рішення прийнято. Рішення не прийнято. Наступний, будь ласка. Товариство з обмеженою відповідальністю Energy VM на вулиці Бродівській, 81П, Лисівський район, справа К 27842. На ділянці господарська житлова споруда. У власності заявника на підставі договору куплі-продажі. Сиротюк, будь ласка. Юрій Сиротюк, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Друзі, просив би відхилити цей проект рішення. Це класична схема відведення ділянки в обхід земельного аукціону. На ділянці знаходиться сарай площею 13 квадратних метрів. Право власниці оформлено через суд в 2011 році. У 2015 році перепродано заявнику. Заявник хоче відвести ділянкою площею 0,5 гектари. Таким чином ділянка, увага, в 407 разів більше за площу забудови. Важливо, що бенефіціари фірми-заявника – це ті самі фізичні особи, що заснували скандальний ТОВ «Авеста Буд», забудовники заправки Оку в урочищі Бичок. Це Сибірцев Микола Олександрович та Тюпа Іван Володимирович. Тому я просив би відхилити цей проект рішення, бо ми з вами вже мали тут дискусію по Бичку і по невідповідальних інвесторах. Тому прошу цей проект рішення відхилити. Дякую. Будь ласка, Бондаренко Володимир Дмитрович. Володимир Бондаренко, «Батьківщина». Фракція буде підтримувати ідею відхилення даного законопроекту, але якщо це не вийде, бо я відчуваю, що є такий настрій в деякій частині залу, то тоді не підтримувати. Прошу всіх, дякую. Дякую, колеги. Ставимо спочатку в оригіналі, потім будемо ставити альтернативні пропозиції. Ставимо на голосування проект рішення в оригіналі. Колеги, визначаємось. За 54, проти 17, утрималось четверо, рішення не прийнято. Колеги, ставлю альтернативну пропозицію щодо відхилення цього проекту рішення, прошу визначатись. За 30, проти 0, утрималось 37, рішення не прийнято. Будь ласка, наступний проект рішення. 18 пункт, це товариство з обмеженою відповідальністю «Фомальгаут», справа К 29137. 18 пункт, колеги, ставимо на голосування, визначаємось. За 73, проти 0, утрималось 7. Рішення прийнято. Наступний проект рішення, будь ласка. 19 пункт. Товариство з обмеженою відповідальністю АТБ «Інвест». Справа К 29145. Ставимо на голосування. Визначаємось, колеги. За 62, проти 0, утрималось 17. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Володимир Володимирович, прошу повернутися до голосування в розділі 3.5, пункт 74. Це товариство з обмеженою відповідальністю «Логістик Трансервіс». Пункт? 74. Колеги, я прошу, кому не цікаво, будь ласка, вийдіть в кулуари.
Пропозиція голови профільної комісії повернення щодо пункту 74-го, розділ 3.5. Ставлю на голосування про повернення, колеги. За 66, проти 8, отримало 6, рішення прийнято. Колеги, чи є необхідність доповіді повторній? Ніхто не наполягає. Ставлю по суті, колеги. Прошу визначатись, будь ласка. Колеги, прошу брати участь в голосуванні. За 66, проти 5, отрималось 13, рішення прийнято. Владислав Турець, будь ласка. Шановні колеги, я просив би, шановний головуючий, я хотів повернутися до розділу 3.4, пункт 3. Це продаж, справа є 14.80. Дякую. Ставлю на голосування зазначену пропозицію. Прошу визначатись, колеги. За 69, проти 9, отрималось 6, рішення прийнято. Колеги, чи потребує цей проект рішення додаткової доповіді? Чи хтось наполягає? Ніхто не наполягає, ставлю на голосування, визначаємось, колеги. За 66, проти 9, отримали 6, рішення прийнято. Будь ласка, наступна доповідь. Прошу повернутися до розділу 3.2 громадяни, до пункту 12 щодо громадянці Смірнової Ірини Вікторівни. Справа А, 23793. Ставлю на голосування пропозицію пана Міщенка. Будь ласка, визначаємось. За 67, проти 0, утрималось 15, рішення прийнято. Є необхідність додаткової доповіді, колеги? Бана з цього приводу? Не з цього, ставимо на голосування. Прошу визначатись. За 68, проти 0, утрималось 14, рішення прийнято. Наступний, будь ласка. Перепрошую, Банас був записаний. Я пропустив. Перепрошую, пане Дмитро. Прошу повернутися, розділ 3.5, питання номер 75. Суб'єкт подання не заперечує. Ставимо на голосування питання щодо повернення. Прошу визначатися, колеги. За 58, проти 1, утрималось 15, рішення не прийнято. Вадим Васильчук, не з цього приводу. Наступна доповідь. Колеги, також прошу в цьому розділі розглянути ще пункт 76, це товариство за межами фінансів «Гран Петрол». Справа А, 21983. Ставлю на голосування пропозицію щодо повернення. Прошу визначатись. За 56, проти 1, утрималось 22, рішення не прийнято. Олександр Григорович, прошу доповіді по наступному підрозділу. Колеги, до вашої уваги розділ 3.7, це поновлення договорів оренди земельної ділянки. Першим пунктом це поновлення договору земельної ділянки громадянці Республіки Вірменії Петросян Зарухи. Справа А, 22447. Зазначений проект рішення підтриманий колегами з питань торгівлі, підприємства та регуляторної політики. Колеги, Назаренко з цього приводу записався, будь ласка.
Назаренко Володимир, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». В 16-му році був правовий висновок по цій справі, і так само відправлялась на допрацювання ця справа. Я хотів би задати питання Департаменту земельних ресурсів, а що змінилося? Як саме допрацювали дану справу? Що змінилося в даному, скажімо так, клопотанні про поновлення договору оренди? Прокоментує представник департаменту, чи, будь ласка, Віктор Металович. Будь ласка, представнику департаменту Дворніков Віктор Металович. Алло. У вас включений мікрофон, Віктор Металович, будь ласка. Шановні депутати, можу доповісти вам, що по цій земельній ділянці діючий договір оренди і на законних підставах звернувся орендар для подовження цього договору оренди на 10 років. Розмір цієї ділянки 22 сотки. Заборгованість по орендній платі відсутня. Згідно детального плану території, це багатоповерхова житлова забудова. Якщо ми не поновлюємо договір оренди, там побудують свічку. Мирошниченко, будь ласка. Ігор Мірошниченко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановні колеги, це мій округ. Я вам хочу сказати, що це насправді незаконна реконструкція, яка без жодних дозвільних документів вже відбулася. І шляхом відведення земельної ділянки просто хочуть легалізувати її. Це прибудинкова територія багатоквартирного будинку багатоповерхового, яка має належати всім громадянам, а не комусь одному окремо. Тому велике прохання не підтримувати цього проекту рішення. Ніякої свічки там бути не може в принципі, тому що це прибудинкова територія поруч із висоткою, яка вже збудована. Дякую. Дякую, пане Ігоре. Сиротюк, будь ласка. Юрій Сиротюк, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Оскільки ми щойно почули інформацію, що департамент мав завдання розглянути це питання, він повторно вносить, то налице факт корупції. Тому я звертаюся до прокуратури, до слідчих органів, щоб використати відеозапис цього зізнання, самозізнання чиновника профільного департаменту і відкрити проти нього кримінальну справу. Тому що досить кришувати і притягувати незаконні земельні оборудки. Замість того, щоб захищати місто, ви його намагаєтеся знищити. Дякую. Я, Юрій Миколаївич, ви знаєте, я рідко виступаю на захист виконавчого органу, але тут треба запитати, чи має право виконавчий орган не подавати. Суб'єкти подання мають право звертатись і вимагати винести їхнє питання на розгляд пленарного засідання. А наше з вами вже право дати цей дозвіл чи відмовити в ньому. Є інформація від пана Мірошниченка такого плану. Вносити відповідні пропозиції прямо на пленарному засіданні, і рішення остаточне не за департаментом, а тільки за депутатським корпусом. Будь ласка, Мірошниченко, і переходимо до голосування. Шановні колеги, є пропозиція відхилити цей проект рішення. Я сподіваюся, що ще раз ви мене почули, що це прибудова і спосіб легалізації незаконного будівництва. Почули вашу пропозицію, будемо ставити її в оригіналі, випадку, якщо не набере, будемо голосувати альтернативно. Володимир Бондаренко, будь ласка. Дякую, «Батьківщина». Ми сьогодні зіштовхнулись з деякими поверненнями, вони дивні, як мінімум. Пройшли перемовини в цьому залі, хтось до когось підійшов, умовив. Я думаю, що тут кожен повинен розуміти, про що йдемо. А в даному випадку, не так давно, чи давненько вже, доручалося персонально розглянути цю ділянку, вона вже була в цій залі і була відмова. Що змінилося? Очевидно, департамент або отримав аргументи додаткові, або щось інше. Мені не зрозуміло. Тому, шановні друзі, ні в якому разі не можна підтримати оцю самовільну забудову прибудинкової території, тому що громадяни, які там живуть у багатоквартирному будинку, втрачають життєвий простір, дякуючи цій сваволі. Дякую. Дякую вам. Вадим Васильчук, будь ласка. Під час обговорення почув щойно факти, що був спеціальний мав бути виїзд, як я розумію. Чи є візуальні матеріали, щоб ми, депутати, також могли ознайомитись і побачити, що саме знаходиться на цій ділянці, щоб ми могли
приймати відповідне рішення не тільки по якоїсь, ну, інформації. Є матеріали, Віктор Металович? Міщенко, будь ласка. Шановні колеги, до вашої уваги громадянка Республіки Вірменії Петросян Зарухи. На ділянці розташовано нежитлове приміщення номер 243 площею 284,8 квадратних метрів та номер 244 площею 153,8 квадратних метрів, що перебуває у власності заявника на підставі свідоцтва на право власності від 18.06.2011 року. Договір оренди укладався на підставі рішення Київської міської ради від 2010 року на 5 років для реконструкції з розширенням нежитлових приміщень номер 223 та номер 224. Під магазин «Міні-маркет» і закінчився 31.08.17 року. Заборгованість по оренді платі відсутні. Проектом рішення передбачено внести зміни в частині номеру приміщень у відповідності до майнових документів. Дякую. Діденко, з цього приводу? Діденко, з цього приводу записаний? Це Опачий нажав. Колеги, ставимо на голосування пропозицію в тому вигляді, в якому підготував її департамент. Прошу визначатися. Прошу запустити процедуру голосування. За 27, проти 15, утрималось 32, рішення не прийнято. Колеги, ставлю на голосування альтернативну пропозицію щодо відхилення зазначеного проекту рішення. Прошу визначатись. За відхилення голосуємо. За 65, проти 0, утрималось 7. Рішення прийнято. Назаренко, будь ласка. І так само у мене пропозиція, сьогодні лунали схожі пропозиції, надати протокольне доручення, щоб відповідні служби невідкладно прибрали несанкціоновані мафи, бафи, чи що там знаходиться, і незаконно з'явилося. Також даю протокольне доручення профільним департаментам провести перевірку законності знаходження там споруд і направити цю інформацію на моє ім'я. Дякую. Наступний, будь ласка, проект рішення. Нагадую, що ми з вами розглядаємо поновлення договорів в оренді, і другим пунктом це поновлення товариства з обмеженою відповідальністю ОДОН, справа А23082. Ставлю на голосування. Колеги, прошу визначатись. За 72, проти 0, утрималось 7. Рішення прийнято. Наступний, будь ласка. Колективному комерційному фірмі «Конто» договору оренди, справа А21836. Ставлю на голосування. Колеги, прошу визначатись. За 59, проти 0, утрималось 21. Рішення не прийнято. Наступне, будь ласка. З обмеженою відповідальністю EFIM Office Center, справа А24278. Ставимо на голосування. Колеги, прошу визначатись. За 64, проти 0, утрималось 15. Рішення прийнято. Будь ласка,
наступний підрозділ. Колеги, до вашої уваги, підрозділ 3.8, а це зміна цільового призначення. І першим пунктом це про зміну цільового призначення земельної ділянки товариства з обмеженою відповідальністю Вісла. Справа Д-8044. Колеги, ставимо на голосування, прошу визначатись. За 64, проти 5, утрималось 8. Рішення прийнято. Будь ласка, Олександр Георгійович, доповідь по підрозділу 3.8, одразу по цілому, перепрошую, 3.9, колеги, дякую за підказку. Одразу по цілому розділу, колег, прошу бути уважними, будемо окремо розглядати ті, до яких будуть зауваження. Отже, колеги, шановні колеги, до вашої уваги розділ 3.9, а саме це відмова в наданні дозволу на розроблення проєкту землеустрою земельної ділянки. Перший пункт. Обслуговуючий кооператив ЖБК «Святошинський захисник», справа К-32-365. Другий пункт. Громадянці Кушинський Світлани Васильівни, справа К-31-156. Третій пункт. Томілка Світлана Вячеславовна, К-30-878. Четвертий пункт. Олейнику Константину Олеговичу, справа К-31-297. П'ятий пункт. Ковриженко, справа К-27-796. Шостий. Чечелю Олексію Олексійовичу, К-31-176. Сьомий пункт. Чечелю Олексію Олексійовичу, К-31-179. Восьмий пункт. Чечелю, К-31-178. Дев'ятий. Масліоній Альоні Михайлівні, справа К-30-684. Десятий. Махденку Євгенію Володимировичу, справа К-30-937. 11. Галієву Олександру Владиславовичу, справа К-32-495. 12. Кузовику Сергію Володимировичу, справа К-30-882. 13. Шевченку Євгенію Олександровичу, справа К-31-197. 14. Товариство з обмеженою відповідальністю голосів ріелтор Real Estate, К-31-071. 15. Відмова Гранд Кройц, справа К-30-605. 16. Відмова Дзьомі Оксані Євгеніївні, К-30-931. 17. Відмова Назаренко Віталію Васильовичу, справа К-31-226. 18. Назаренко, К-31-221. 19. Приватне акціонерне товариство Будтранс, справа К-31-160. 20. Полякові Наталі Петрівні, К-31-157. Відмова. 21. Маленному Валерію Миколаївичу, К-31-079, відмова. 22-й, Маленному Валерію Миколаївичу, К-31-080. 23-й, Чередніченко Антону Володимировичу, К-31-078. 24-й, Тишкевичу Сергію Миколаївичу, К-30-886, відмова. 25-й, Ермоленко Юрій Миколаївич, справа К-30-944. 26-й. Обслуговуючий кооператив Садівництва товариства «Південтеплоенергомонтаж», К-31-428. Колеги, відмови. 27-й пункт. Денисенко Олена Васильовна, К-30-928. 28-й. Товариство межної відповідальності Світлана, К-30-370. 29-й. Відмова Плаксію Петру Миколаївичу, К-27-717. 30-й. Плаксій Петро Михайлович, К-27-721. 31-й. Плаксій Петро Михайлович, К-27-724. 32-й. Плаксій Петро Михайлович, К-27-719. 33-й. Плаксій Петро Михайлович, К-27-722. 34-й. Плаксій Петро Михайлович, К-27-723. 35-й. Плаксій Петро Михайлович, К-27-720. 36-й. Плаксій Петро Михайлович, К-27-718. 37-й. Плаксій Петро Михайлович, К-27-725. 38-й. Колісняку Роману Дмитровичу, К-28-672.
39-й Данильченко Ігор Яковичу, К-2804. 40-й Міліченко Валерію Анатолійовичу, К-3051. 41-й Ковальчуку Анні Юрівні, К-29331. 42-й Верешку Віталію Васильовичу, К-30032. Відмова, колеги, нагадую. 43-й пункт. Відмова Тимошенко Олександру Євгеновичу, К-29993. 44-й. Відмова Атаманчуку Ангелу Оресту Валерійовичу, К-29407. 45-й. Осауленку Євгенію Миколаївичу, К-29334. Відмова. Відмова також... Центру забезпечення виробництва публічних акціонерних товариств «Українська залізниця», К-29-167. Відмова громадянина Білику Володимиру Дем'яновичу, К-30-142. Олександр Григорович, можливо, буде вам простіше номер пункту в порядку денному і номер кадастрової справи? Нема заперечень? Нема заперечень. Нема заперечень. Є. 48-й, К-28-966, 49-й, К-29-958, 50-й, К-30-141, 51-й, К-30-150, 52-й, К-30-144, 53-й, К-30-145, 54-й, К-30-149, 55-й, К-30-153, 56-й, К-29-972, 57-й, К-30-148, 58-й, К-30-140. 59, К-30-147, 60, К-29-980, 61, К-29-981, 62, К-30-152, 63, К-30-151, 64, К-30-154, 65, К-30-339, 66, К-30-874, 67, К-30-858, 68, К-30-184, 69, К-26-357. 70, К-30-752, 71, К-26-355, 72, К-30-114, 73, К-26-354, 74, К-30-713, 75, К-30-379, 76, К-30-185, 77, К-32-169, 78, К-30-590, 79, К-30-715, 80, К-30-712, 81, К-30-106, 82, К-30-135, 83, К-26-363, 84, К-30-175, 85, К-30-176, 86, К-30-178, 87, К-29-864, 88, К-30-034, 89, К-30-197, 90, К-30-583, 91, К-30-413, 92, К-30-410, 93, К-30-407, 94, К-30-401, 95, К-30-417, не расходимся. 96, К-30-409, 97, К-30-405, 98, К-30-320, 99, К-30-578, 100, К-30-584, 101, К-30-853, 102, К-30-849, 103, К-305-585, 104, К-30-985, 105, К-30-586, 106, А-23-859. 107, К-30-457, 108, К-30-120, 109, К-30-383, 110, К-30-899. Все. Колеги, звертаюсь до вас з запитанням, чи є в будь-кого з депутатів Київської міської ради зауваження до будь-якого з пунктів згаданого підрозділу? Немає, колеги? Ставлю на голосування згаданий підрозділ в цілому. Прошу визначатися. За 78, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Будь ласка, підрозділ 3.10.
розділ 3.10, і це державне підприємство «Антонов», справа 10.78.61. Колеги, ставлю на голосування цей проєкт рішення, прошу визначатися. Колеги, пункт 3.10, підрозділ 3.10, пункт 1. Прошу визначатися. За 55, проти 5, утрималось 15. Рішення не прийнято. Колеги, нагадаю, пункт «Різне» ми з вами змінили черговість і перенесли. Так, колеги, хочу звернути вашу увагу, що в нас є ще додаток до порядку денного. Це питання, які були перенесені до порядку денного пленарного засідання 17.04. Чи всіх він є розданий? Колеги, є пропозиція. Питання порядку денного, які є в даному додатку, включити до порядку денного наступного пленарного засідання. Ставлю на голосування таку пропозицію, прошу визначатися. За 79, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Колеги, всі питання порядку денного на сьогодні вичерпані. Оголошую пленарне засідання закритим. Пропоную виконати Державний гімн України.